Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, а також нумізмати. До вашої уваги сьогодні такий ось набір пам'ятних монет України, Яворівська забава, забавка. І так, набір даний нас складається з трьох монеток, такому запакованому я ще його не відкривав. Що тут пам'ятні монети України, конник. Пташка гультяє. От. Рік випуску 2019. Така ось монетка. Банк. Національний банк України. Ще не відкривав. Зараз разом з вами відкриємо. Подивимося, що ж нас очікує всередині даного набору. Так, що у нас тут в наборі? В наборі у нас є сертифікат. Яворівські забави. Якийсь короткий опис там монет. Не в описах, а критики монет. Тобто з срібла. От, бага кожної монети 7,78 грама. От, тираж 5000 штук. От. У цьому набору дуже такий специфічний. Ось. О, така ось монетка. Монетки. Такі ось чудові. От пам'яті монети, що вийшли до набору, присвячені одному з унікальних явищ української культури – Яворівські забавці. Осередком виготовлення колоритних забавок із дерева, що покликані забавляти, бавити, заспокоювати, є місто Яворів Львівської області з прилеглими селами. Згадки про перші забави датуються 17 століттям. Відомими вони стали з 18 століття, а як окремий вид художньої обробки дерева наприкінці 19 століття. Більшість іграшок – деркачі, пташки, гультяї, візочки, тарахкальця, коники – то, що може рухатися та видавати звуки. А прикрашають їх традиційним яворівським розписом у червоному, зеленому, жовтому та білому кольорах. Цей розпис, який ще називають Бербівкою або Яворівкою, має свої давні традиції. Незважаючи на зовнішню простоту забави, забавка має дивну притягальну силу і є чимось більшим, ніж іграшка. Діляють властивостями оберега, а мистецтво створювати передається з покоління в покоління. Ну, ось так ось коротко, що в нас тут написано. Тепер достанемо ці монетки. Монетки, вони тут крепко сидять. Виклупити дуже тяжко. Ось. Монетка така не сильно таки велика. Ось коротко подивимося. Пташка, яворівська забава. Ось така ось кольорово розмальована іграшка. Ось. Так, що у нас тут? На обрисі монети оброблені стилізовані елементи яворівського розпису. Розміщено малий державний герб України, під яким кінопис України 2 гривні 2019, зроблений яворівські пташки, унизу напис 925 проба, ліворуч призначено метали його проби 7,78, праворуч призначено маса в чистоті і глити банку Донорідного двору України. Ось така ось у нас чудова монетка. Ось. Так, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено кольорове зображення дерев'яної яворівської пташки, використано там подрук та напис «Яворівська забава».
Забавка. Угорі півколом, пташка внизу, внизу праворуч. Такась прикольна монетка з якимось прикольною пташечкою. Ось. Наступна наша монетка. Так. Гультяї. Цікавось. Гультяї є якась монетка. От. В принципі, на аверсі монети те ж саме, тільки вже тут було розміщено. Ось пташка, тут уже все. Гультяї. От. На ревці монети на дзеркальному тлі розміщено кольорове зображення дерев'яних єврейських гультяїв. Використано там подрук. От. Та напис єврейська забава у горі півколом, гультяїв унизу. Праворуч ось така ось монетка. Ну і останнє з цих монеток, що у нас тут. І це у нас коник. Монетки до мене такі добре сидять в своїх, на своїх місцях. Ось. Аверс монети практично те ж саме. Те ж саме зображення, тільки тут уже коник у нас зображений. Ось. Так же само. Що срібло, яка вага. Ось. Тут у нас розміщено, на ревсі монети на дзеркальному тлі розміщено кольорове зображення дерев'яного яворівського коника. Використано там подрук та напис яворівська забава у горі пиколом. Коник унизу, ліворуч. Ось такий ось Національний банк випустив набор. Ось. Хто там займається всякими роду спекуляціями, не прогнозує для цього набору дуже велику ціну. Нацбанку ціна у нас, здається, 1400 гривень. Ось, 1410, здається, гривень. Ось набор по каталогу, зараз у нас коштує 1468 гривень. Тобто на наборі заробити 50 гривень, був Ощадбанку, де його можна придбати, їх там багато. Так що для власної колекції піде, буде доволі таки цікаво. Тираж у нас, їх нагадаю, 5 тисяч штук цих комплектів. Монети срібні, ось в такому наборі. На цьому наш короткий огляд завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Буду ще виставляти відео з монетками з нашого Національного банку. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім до побачення.